Це зупинка громадського транспорту на вулиці Целевича. У годину пік тут ніде яблуку впасти. Усі очікують 25-ту маршрутку. Єдину, що їде у цьому напрямку. Дуже важко їхати, коли між парами. Вся маршрутка забита, 50 людей в маршрутці, дуже важко в неї потрапити. А так як виходить, що ми інколи на зупинці чекаємо 20 хвилин, ми не встигаємо на пару, між парами перерва 30 хвилин. І так виходить, що не дуже зручно добиратися сюди. Бажано було б ще один маршрут, тому що цього мало. Дуже багато людей і не вистачає. А все було вечором, рано закінчується робота, до 8-ї, після 8-ї вже нема маршруту, і це проблема. Проживаю на вулиці Целевича напроти 16В, 20 років. Користуюся маршрутом 25-м, 20 років. Це найгірший маршрут, який в Франківську. Водії принижують, обзивають, хамлять. Вживають дуже нецензурні слова. У пані Ольги власний негативний досвід із цим перевізником. Одна поїздка і, як результат, травмована рука. Втім, уже майже місяць вона не може достукатися до підприємця. Я зайшла в автобус, виходила напроти АТБ-магазину. Водій в зеркало не подивився, говорив по телефону. Я трималася рукою, він мене протягнув кілька метрів по дорозі. Я кричала там. Людей в автобусі майже не було, ніхто не замітив. Потім він зупинився і каже мені, ти чого йшла у ті двері? Я кажу, там пише вихід. Надія на краще з'явилася тоді, коли міська влада анонсувала запуск нового комунального маршруту 55-го. Він мав з'єднати приміське село Крихівці із мікрорайоном Пасічна. Так і сталося, проте маршрут проїхав прямо по Галицькій вулиці. Прохання у людей, щоб цей маршрут запустити, щоб він йшов по вулиці Галицькій, потім проходив по вулиці Целевича. Пішов до тролейбусного депо, назад по тролейбусній, ну і далі вже по маршруту. Питання стоїть в тому, що вулиця Целевича не є забезпечена в тій кількості транспортним засобом, яким би хотілося. Зокрема, є питання по 25-му маршруту. Здорожчання проїзду у громадському транспорті, покращення умов перевезення людей. На цьому зійшлися перевізники та мерія, коли приймали рішення підвищити ціну проїзного квитка до 6 гривень. Та навіть при такому розкладі сповна задовольнити потреби усіх мешканців, що проживають на вулиці Целевича та Хіміків, один маршрут фізично не може. Відтак мерія пішла на зустріч громадянам. Там немає тролейбусного сполучення, зрозуміло, що тобто поліція, електротранс, окремо що зберемося, подивимося. Якщо по місці фізично можливо воно проїхати. Я розумію, там поворот поганий, але якщо би було Целевича Хіміків до радіозаводу на АЕС-2 і звідти вниз їхало, тоді б, може, воно забезпечило більшу кількість мешканців. Наразі цю пропозицію розглядає міський відділ транспорту. Ірина Головенко, Мирон Василик. Новини на Вежі.